Останні вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі випуску – волонтерський фронт, який міцно тримають волонтери Закарпаття. Про це нам розкаже очільниця громадської організації Власта Рейпаші. Вітаю. Вітаю. Власне, почнемо з того, які виклики чатували на волонтерів ще в 2014 році. І що маємо зараз? У 2014 році, 1 березня, це перші були слова, де президент Росії Путін об'явив Україні війну. І ми взагалі не були готові, Україна не була готова до бойових дій. І першим, чим ми, волонтери, які відгукнулися допомогти Збройним силам, військовим та добровольцям, це були продукти харчування, це були засоби захисту, це каски, бронежилети, окуляри від осколків, щоб хлопців оберегти, взуття, будь-яке, чим ми могли допомогти військовослужбовцям. Продукти харчування, наші волонтери ставали по супермаркетах, ми збирали продукти харчування і відправляли хлопцям на схід. І навіть було таке, що до нас зверталися військові частини, ми кожні вихідні ставали для іншої військової частини, передавали всі продукти харчування військовій частині, а за кошти, які ми збирали, ми купляли чи прилади нічного бачення, чи тепловізори. На той час ми дрони взагалі не купляли, і ми лише про дрони почали купляти фактично з повномасштабного вторгнення. Що зараз? Маємо 2 роки від повномасштабного вторгнення. Що було на початку і що зараз? Різні потреби? Так, 2022 року, 24 лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, у нас був фактично хаос, тому що люди масово виїжджали із всіх куточків України і всі їхали на Західну Україну. Першим, що ми прийняли виклик, це зустріти людей із потягів, евакуаційних потягів, які їхали масово на Західну Україну. Це навіть ми, які люди стояли в чергах до кордону, ми готували бутерброди, годували їх, поселяли навіть до себе в домівках. Я пам'ятаю, що чудово, що як волонтерів із Київщини, їхніх дітей ми розселяли по себе в будинках, до наших волонтерів, до сусідів, до знайомих. Це був повний хаос, тому що ми хотіли масово допомогти. Європа допомагала дуже значно. Ми отримували буквально кошти, на наші рахунки сипалися щохвилини, якісь кошти надходили. Звичайно, це не мільйони, тому що це відгукувалися прості люди, прості українці. Але ми збирали продукти харчування, матраци, спальники, карімати. І дуже хотіли допомогти військовослужбовцям, які пішли, і добровольці пішли на захист нашої ненькі України. А зараз що просять хлопці? Зараз, що потрібно, це вони просять РЕБ, просять дрони, засоби захисту, які потрібно їм першочергово для оборони нашої України. Таких захистів, як каски, бронежилети, Україна вже наразі має достатньо. Навіть прийнято закон, якщо військовослужбовець в зоні бойових дій буде знаходитися не в тому, чому видала Україна, якщо він отримає, не дай Бог, поранення чи летальний випадок, то взагалі родина не отримає жодних виплат, тому що засоби захисту дають хороші. Тобто ми не маємо на що скаржитися. І одягають бійців і взувають в хороший одяг. Але таких, як дрони, тому що вони є витратними матеріалами, він може полетіти і вже не повернутися. Тобто РЕБи чим захищають. Нещодавно ми навіть купляли зброю. Хоч так, знаєте, з одної сторони смішно звучить, що ми зброю купляємо для військовослужбовця, але спеціаліста перевели в Національну гвардію, і ми отримали офіційний лист від Національної гвардії, що вони стоять там, де дуже злізуть окупанти з сусідньої держави.
і цей військовослужбовець виконує хороші завдання, але потрібна йому дійсно зброя, яка є більш точною, з більшою дальністю. І офіційний лист від Національної гвардії України посприяв тим, що ми за півтора місяця зібрали понад 600 тисяч, купили військовослужбовцю зброю, купили йому там і глушитель, і приціл, і магазини для того, щоб він міг виконувати завдання. Власне, поговоримо про збір коштів. Не секрет, що зараз вже збирати гроші досить важко. Люди перестали донатити або з меншою активністю. І волонтерам, напевно, вдається придумовувати якісь способи. Поділіться своїм досвідом. Я скажу, що в нас є благодійники, які нам довіряють. Це, зокрема, директор Фішер Рябич Андрій Васильович, який нам дуже відгукується і допомагає нашій організації. Також маємо двох благодійників – Микола Гук та Покорський Віталій. Це наші бізнесмени, які постійно купляють вкрай важливу і дороговартісну техніку. Це наші заводи Ядзакі і Джейбіл, які дуже допомагають нам. Вони закуповують дороговартісну техніку, також генератори, також купують зарядні станції в різних. Вони допомагають більшинству ВПО, допомагають нашим дитячим будинкам, де евакуйовано дітей зі сходу, дітей-сиріт по території по Закарпаттю, які залишилися сиротами. І значно допомагають вони нашій організації. Багато маємо закордонних меценатів, які відгукуються і допомагають на всі наші виклики, які перед нами повстають. А щодо закарпатців, знаю, що різні акції проводите. Ваші волонтери всюди, де можна, перебувають і пояснюють людям, що треба донатити на перемогу. Так, навіть щоденний збір на щоденну каву, тобто щоденна кава ранішня, ми вже і до того додумалися. Різні акції, різні концерти, продаж. Благодійники купують різні речі для того, щоб ми могли зібрати і зібрати чим більше коштів. Нещодавно було і картини малюють, і розписують, і ярмарки. До всього, чого можна і не можна, для того, щоб допомогти і підтримати наші Збройні України. Знаю, ще один напрям зараз дуже актуальний – допомагати реабілітованим і ті, хто проходять військові реабілітації у нас і в шпиталях, і в лікарнях. Це теж не менш так, важливо. Так, один із напрямок, який ми також взяли – це допомога пораненим військовослужбовцям по лікарнях. Також ми тісно співпрацюємо із реабілітаційним центром, там, де директор Петров. Також туди хлопці надходять, приходять туди до них, проходять реабілітацію тісно. В нас також у нашому ми відкрили для військовослужбовців, для ветеранів відкрили простір. Приймаємо хлопців щодня, вони можуть просто зайти у нас випити каву, чай, поспілкуватися між собою в своєму тісному колі. Також у нас є безкоштовний психолог та юрист, який може надати як групові, так і індивідуальні консультації. Також у нас працює менеджер, який ветеранів може допомогти з пошуком та працевлаштуванням роботи. Тобто ми пишемо їм резюме і шукаємо їм роботу. У нас вже є таких 5 військовослужбовців, ветеранів, які стали ветеранами війни, мали поранення. Це інваліди, фактично, вони всі особи з інвалідністю 3-ї групи. І ми їх всіх працевлаштували на сьогоднішній день. Вони, окрім пенсії, мають ще додаткову заробітну плату. Війна згуртувала українців, волонтери – не виключення. Хто вони? Волонтери Закарпаття. Як вам вдалося об'єднати навколо себе заради перемоги людей? Скільки вас? У нашій організації понад 330 членів нашої організації. Звичайно, є у нас різні виклики. Є люди вигорають, одні приходять, другі уходять. І буває, і я не несу перший, як кажуть, фланг. Постійно хтось його перехоплює. Тобто
тобто ми всі працюємо на громадських засадах, ми всі працюємо безкоштовно. І тому кожен раз, знаєте, хтось бере той вимпіл і біжить впереді, потім інший підхватує, і так ми почередно міняємося. Навіть сьогодні ви знаходитеся в кабінеті, де ми приймаємо безвісти зниклих осіб, і я також приймаю на волонтерських засадах, тобто безкоштовно. Трошки розкажіть, що значить, ви співпрацюєте і в пошуку безвісти зниклих? Так, це теж важливий так, напрям? Так, ми приймаємо людей, осіб, в яких зникли безвісти на війні. Чи батько, чи син, чи чоловік, вони звертаються до нас. Ми тісно співпрацюємо з державними органами. Це із Збройними силами, з поліцією, Службою безпеки. Інформацію ми їм передаємо. У нас також ми працюємо з групою «Патріот», де є у них інтерактивна мапа. На тій мапі позначається від початку бойових дій, в якому напрямку зникли військовослужбовці. Інформація до нас потрапляє також від військовослужбовців, також від Збройних сил. Від побратимів, від всіх в нас інформація скоплюється на єдину цю інтерактивну мапу. Ми помічаємо, що в якому напрямку і коли зник військовослужбовець. Щодня, як продвигаються бойові дії, в нашій організації є 9 пошукових бригад, які також працюють на волонтерських засадах, від 9 до 13 чоловік, які повертають військовослужбовців, які загинули в зоні бойових дій. Тобто це є пошук тіл, евакуація тіл, піднімання тіл, якщо вони, ну, тіла десь в цьому в окопі були засипані. Також тіла доставляються в Київську область, там проходить експертиза для того, щоб вияснити, який це боєць, якщо біля нього і не були там документи, і не було якоїсь такого, ну, якихось особливих прикмет. Тобто ми завжди наголошуємо, що потрібно звертатися лише в державні органи, і ми працюємо тісно з державними органами. Тому що аферистів багато. Багато випадків у нас на Закарпатті. Так, дуже багато. Навіть ми наголошуємо, що до аферистів не звертатися, в інтернет-ресурс інформацію не поширювати, тому що при поширенні інформації шахраї вже дуже доступні до всієї інформації, і вони так легко обкручують родину, що від родини, поки не вимануть всі гроші, вони її не залишать спокій. На жаль, дуже багато шахраїв. І останнє питання, як не виговорити? Настільки енергетично важко віддавати і психологічно, от як зберегти ментальне здоров'я? Ну, поради від вас. Ну, я скажу, що ми дуже один одного підтримуємо, і ми вже як єдина родина, щодня ми зустрічаємося, підтримуємо один одного, і це вже як наше щоденне життя. Я дуже поважаю, ціную кожного волонтера, і я навіть не уявляю, як би я жила без цієї своєї другої родини. Великий уклін вам за поклик серця і гідне звання волонтера. Дякуємо вам за таку цікаву розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Працюємо на перемогу.